Виставка, яка пов'язана з життям і земними проблемами Вікторії Пальми, проходила в музеї західного і східного мистецтва. Щоб зацікавити більше аудиторії, художниця вирішила доповнити свою експозицію рок-музикою. За словами Вікторії, такий формат – це вже звична річ для багатьох європейських митців. Просто фоновая выставка, она не очень хорошо работает, не интерактивно. Когда приходит аудитория понимающая, им, конечно, ничего не нужно рассказывать. Вот. А иногда выставку нужно освежать какими-то событиями, каким-то фоном музыкальным дополнять. Это интересное такое сотрудничество, интересная коммуникация. От этого выставка только выигрывает. Художниця провела завершальну екскурсію для гостей її свята. В усіх картинах можна побачити минуле і сьогодення, адже саме таке з'єднання – запорука успішної роботи. Бо більше саме на полотні Вікторія може висловити всі свої несумісні бажання. Я їх ілюструю, щоб вони не були грустними і не були страшними. У мене контекст такий, щоб не пугати людей, основний. Ну, опять же, продукт життя, да? То есть ми жалеємо звірюшек, які внутрі символічно показані, а вокруг, по кругу – це те, що ми їдимо. Справжнім відкриттям вечором став молодий українсько-литовський дует «Фарба Кіндо», який своєю музикою зачарував весь зал. Знайомство з Вікторією було несподіванкою, зізнаються артисти, але все ж таки подарунком долі, адже вони мріяли виступати в незвичних дуетах та колабораціях. Мы познакомились недавно, она пришла на наш концерт, мы пообщались после концерта, посмотрели ее картины и все никак не могли попасть на выставку, чтобы ее посмотреть. Вот решили заодно сыграть, вот, сделать такую коллаборацию, думаю, это интересно, и ее картины, они подходят к нашей музыке. Знайти одеського слухача – ось головне завдання групи «Фарба Кіндо». Вокалісти хочуть творити те, від чого мурашки по шкірі. А гарний початок – це тандем з одеською художницею, яка покаже наше місто з іншої сторони. Ми приїхали в Одесу якраз таки за такими тандемами, за тандемом, даже, скажем, с самой Одессой. И вот сегодня вечером как раз это происходит. Каждый, опять-таки, как в искусстве, да, это часто бывает, может заложить свой смысл. Также и в наших песнях. Они тоже многослойные, они очень содержательные. Я надеюсь, что это так будет, когда человек послушает и для себя откроет, поймет наш смысл, который мы хотели в него заложить. Тепер у Вікторії Пальми нові плани – підкорити Київ. Але спочатку треба удосконалити виставку оригінальними картинами та знайти нову родзинку для того, щоб здивувати вже київського глядача.